Серіал «Гра престолів» зібрав рекордні 32 номінації премії «Еммі», зокрема в категоріях «Найкращий драматичний серіал», «Найкраща режисура». Попереднє досягнення належало поліції Нью-Йорка, що отримав в 1994 році 27 номінацій. Восьмирічна історія епічної саги «Гра престолів» завершилась в травні цього року. Це один з найдорожчих проєктів на американському телебаченні. Його створення обійшлося, за оцінками місцевих ЗМІ, півмільярда доларів. 71-ту церемонію вручення премії «Еммі» проведуть 22 вересня.